Із самого ранку вони танцюють із посмішками. Не всі професіонали, але ритм відчувають серцем. У Рівному талановиті та відомі рівняни готують вже традиційне шоу «Танцювальний бомб». Цьогоріч представлятимуть виставу, яку встигли полюбити найвідоміші режисери та всесвітня публіка «Аліса в країні чудес». Аліса – це черговий експеримент мистецького об'єднання «Едельвейс» і відомих рівнян, які беруть участь в традиційному танцювальному бумі. Цього року знову ж ми поринули в театральне мистецтво і додали до цього всього величезну кількість суперхореографії. Відомі рівняни у нас танцюють, грають, проживають свої ролі на сцені. Зараз момент репетиції, це дуже хвилююче завжди, це дуже багато емоцій і багато якихось таких нових штрихів, нових якихось ліній в нашу історію, тому що кожен відомий рівнянин домальовує щось своє. І я сподіваюся, що Рівному буде цікаво подивитися, що в нас вийде всіх разом. Шоу «Танцювальний бомб» вже п'ятий рік дивує рівнян. Дивує, бо не всі актори в ньому професіонали, втім дуже творчі. Такою є і ведуча телеканалу «Ритм» Наталія Демидюк. Жінка-письменниця, журналіста вже цього року пробує себе у ролі танцівниці. Зізнається, серед професіоналів-танцюристів почувається сміливо, адже якщо людина талановита, то усьому. Бажання працювати над собою з'являється тоді, коли ти бачиш, як працюють інші люди, що вони створюють. За бумом спостерігала вже не перший рік, але ніколи навіть так не думала, що я буду до цього якимось чином причетна. І ще з іншого боку, дуже таку феєричну емоцію дає оця можливість доторкнутися до закулісся казки, подивитися, як це все робиться, як це створюється. Не вперше танцює в бумі ще один наш колега, журналіст Олександр Курсик. Танцями, розповідає, не займається, втім п'ятий рік поспіль. Кожного року чекає на весну, аби взяти участь у грандіозному шоу. Те, що ви побачите на сцені, це буде шедевр. Він не вкладається навіть в голові мені, тому що я читаю сценарій, це не Рівне. Лялькар – це було не Рівне, це Київ, це Львів. А Аліса – це щось інше зовсім, це якийсь Париж. Може, Санкт-Петербург. Це щось таке, ну не кожен, напевно, навіть цього все зрозуміє, якщо чесно. Але приємно брати в цьому участь, тому що це вдосконалення міста, вдосконалення культури міста. Нині репетиції шоу у самому розпалі, зізнається керівник проекту Олена Присяжненко. Вона обіцяє цьогоріч здивувати рівнян незабутнім шоу. Якщо говорити про технічну сторону, то от в этом спектаклі настільки яркі образи, что хореография как-то сама собой льется, у меня такого еще не было. Я некоторые постановки делаю буквально за полчаса, потому что образы яркие, интересные, очень интересный музыкальный материал. И мы как-то все настолько вдохновились этой идеей, этой историей. Продаж квитків на танцювальне шоу запустили лише напередодні, проте вже більшість з них розкуплені, зазначають ініціатори, тому рівнянам, які хочуть потрапити на рівненську Алісу в країні чудес, рекомендують часу не гаяти, адже прем'єра відбудеться вже 27 квітня. Аліна Примак, Іван Комар у ритмі подій.